Закарпаття готується прийняти естафету найпотужнішого виробника солі в Україні. Очільник області Віктор Микита повідомив, що на території Буштинської громади Тячівського району стартували роботи у межах інвестиційної угоди з ТОВ «Катіон Інвест». За його словами, йдеться про кейс, котрий дозволить розробляти буштинське соляне родовище та добувати до 150 тисяч тонн солі на місяць методом підземного вилуговування через бурові свердловини з поверхні землі. На жаль, через бойові дії на Донеччині зупинилося держпідприємство «Артемсіль», яке забезпечувало 100% потреби країни, зазначив керівник Закарпатської ОВА. Саме тому для виконання окремих завдань щодо покриття продовольчої безпеки країни Закарпаття включилося в цю складну, але надважливу роботу. Віктор Микита додав, що після попередніх геологічних досліджень виявили колосальний соляний пласт, котрий починається з 35 до 500 метрів. Зараз тут уже розпочали інженерні роботи з будівництва під'їзної дороги, розмітки бурових майданчиків, облаштували місця для працівників та інше. Водночас закупили сучасне обладнання для глибокого промислового буріння. За інформацією фахівців, першу сіль добудуть уже через 6 місяців. Родовище зможе забезпечити 100% потреби України у технічній солі, яку постачатимуть для утримання доріг у зимовий період. Зараз потреба країни у технічній солі становить до 450 тисяч тонн на сезон. Після планового розвитку інфраструктури підприємство розпочне постачання столової солі для населення країни.